I'm sorry. На 3 хвилини, якщо хочете класти своє, бо я не знаю. Ольчик, дякую, але бажано, щоб ви мою скриню не перебили. Ваня, дякую. Ваня, заберіть. Ваня, ти що? І думала, що нас... Ай, перебили мою скриню. Ух, 2 рази. Та ви що? Та в мене там ще буде хвилини. Добре, нормально. Народ, 100 монеточок від Дімчика. Дімчика мені забирайте до себе, друзі. А Діма, до речі, дуже взаємний. У нього 3591 підписка. За ним слідкує 3590 людей. Він геть кожного забирає до себе на взаєм, друзі. Народ, підписку на скриню робимо, тому що там є моя скриня на 200 монет. Будете з нульом, просто вас заблокують, якщо ви заберете монети, і не буде у вас підписка. А там вже 3 скрині, там біля 400 монет. Просто 3 скрині, 400 монет. Я не знаю, там 3 шанси на випадіння монет. Але в Дімки закритий аккаунт. Анастейша, дякую гарно. Дімчика, ви не хочете відкрити свій аккаунт? Я би трошки позабирала ваших друзів. Любомири забираємо. Натуську також не задружили. Ой, не забувайте забирати. Я просто забирала. Дімасік, не хочете відкрити аккаунт свій? Я просто не можу перевірити, чи ви на нього підписані. Я б уже трошки друзів позабирала. Тим більше там 100 монет на 30 людей. Ну що мені подобається? Дімка, а Дімка зразу приймає, народ. Дімка зразу вас приймає. Анастейша, дивіться, скільки гантелюк набила. Народ, хто подав заявку на підписку на Дімку, напишіть. Він зразу всіх приймає. Я бачу, у нього підписки ростуть. Любомир, Наталочку, Маринку забираємо. Народ, 1 хвилинка, 39 секунд. Не заберете Діму, заберете монети, підете в блок. Скриню на 200 монет не відкрити. Там моя скриня на 200 монет. Там просто треба буде перебрати. Дякую, гарно. Хто з Дімкою подружився, напишіть мені в чатку, готово. Він, я бачу, так, він приймає одразу. Ось, дивіться. Макс, дякую, гарно. Макса забираємо. Бачите, от людина підписалася, пише, що він геть зразу всіх приймає. Він дуже-дуже взаємна людина, тому забирайте його до себе, друзяшечки. Марін, дякую, гарно. Наталочку не пропускаємо. У вас 460 людей. Того я перевірю, чи у вас є підписка, того, що він зразу всіх приймає. Русланчика, Макса не пропускаємо. Народ, там 3 скрині, є моє на 200 монет. Якщо ви зараз забираєте монетки, 100 монет на 30 людей. Відсутня підписка, трошки будемо вимикати людей. Він зразу всіх сидить, приймає. І що найкрутіше, у нього 3600. 123, за ним слідкують 3623 людини. Одинакова кількість. Він всіх навзаєм забирає. Якщо ви від нього відпишетесь, він відпишеться також. Якщо маєте його в друзях, то він, бачите, взаємний. Круто, маршмелло, дякую. Я люблю таких людей, які знають, за чим приходять на ефір. Поставив скриню, показав, що він взаємний. Бачите, він, напевно, не має часу писати в чату, позабирати один одного. То він от закидає скриню, так набагато швидше прокачує аккаунт, і ви всі його бачите. Народ, Дімка взаємний, пропустити взаємну людину. Чесно, Настюшку забираємо. Ксенію не пропускаємо, всіх активників підписуйте. Привіт усім, хто народ, він зразу приймає, щоб ви собі розуміли. Я буду перевіряти підписки. Забирайте монети, відсутня підписка, буду вимикати. Знаєте чому? Тому що наступна скриня на 200 монет. А я хочу, щоб забрали монети саме ті люди, які підписуються на всіх топів. Ольчик, дякую, гарно. Все, зайці, перевіряю ваші підписки. Марсінвіл, дякую за підтримку. Марсінвіла забирайте. Ай, 2 скрині хтось закинув. Леді Ксю, сонечко, булочка, вчора твоя скриня так зникла. На 5 хвилин. Мартін, будь ласка, забираємо. Зараз вже закидайте наступну скриню. Так, з попередньої скрині з 30 людей, 9 людей пішло в блок, решта були підписки. Молодці. Тот самий, взаємні підписки. Дякую, гарно. Мартін, дякую, барзо. Серденька, забираємо. 201 монетка від мене. Я казала, що той, хто файно підпишеться на топів, забере гарну кількість монеток. Сережка, Мартін, дякую, гарно. Марка, Іринку, забираємо. Усіх активних дружим-кружим. Тамара, Мартін, дякую. Зайчики, натискайте на 550, топ-1 нас Валентинка. Красунку мені дружіть до себе. Вона нас від початку ефіру. Топчик номер 2 у нас Ваня і топ-3 Анастейша. Не забирайте всіх топів. Я не встигла прочитати. Дякую, гарно. Ольчик, заберіть. Ревку, напевно. Ну, вибачайте. Ольчик, дякую за підтримочку. Ольчика, забирайте. Анастейшу не пропускаємо. Закидайте вже зараз скриню, бо знову будуть перебиті. Максі, дякую, гарно. Максі, забираємо. Наталочку, затрушіть. У нас сьогодні дівчинка перестрахувалась і на 4 хвилини поклала. Ну, хтось кладе на 3, хтось на 5. На 4 мало людей кладуть. І дівчинка поклала на 4 хвилини. Її скриню відкрилась, потім ще хвилинку. Моя скриню відкрилася. Мартін, дякую, так ми не перебили один одну скриню. Народ, 34 секунди, у вас 440 людей, 200 монет в скрині. Хто має можливість закидати наступну? Вадим, дякую за підтримочку. Вадим, ми забираємо до себе на землю, друзі. А чому ви зі мною не дружите? Народ, та від мене скрині такі гарні літають. Лінусь, дякую, ми своїх не обіжаємо. Да, реп.
Рип Вольчика. Тудун-тудун-тудун. Крісі Гейджелс, дякую. Не твоя, закину для вас скриню. Я підписалась на мене. Дякую. Марка, забираємо. Сережку, Наті, не пропускаємо. Правильний вибір зробили в своєму житті. Чесно. Маршмелу, ще одну скриньку закидає. Маршмелу, до речі, сьогодні дівчинка. Не знаю, напевно, мені здається, що це дівчинка. Але там дві скрині відкриються одночасно. Поспішили. Жулік, дякую. Взаємна підписка, дякую. Ми твоя закинула, потім закинула маршмелука. Маршмелука, ваша скриня відкриється там за декілька секунд. 30 секунд, мені здається, буде. Ми твоя закинула скриню. Хто забрав дівчинку? Ви зразу можете її позначати в чатику. Жулік, спасибі. Жуліки, забирайте. І Руську також друже. Анастейша, дякую, гарно. 4 хвилинки, ваша скриня від Іваночки. Іванку, заберіть себе, друзі. Маніш, спасибі. Не твоя, дякую, гарно. Дивіться, як дівчинка активніче начатком. Дякую, Зірка. Тим більше там 100 монет на 30 людей. Не твоя. Дякую, гарно. Вікуська, маніш, заберіть також до себе назад, друзі. Дивіться, що дівчинка робить начатком. Просто капець. Валить цими гантельками. Дякую, гарно. Дякую тобі дуже гарно за те, що допомогла стілю. Трошечки, маленькими кроками ми закриємо ту ціль. Ну, бачите, її трошки багато. Так я вже поклала, щоб по 100 раз не міняти, щоб ви швидко не виконували. Народ, перебита скриня. Дімка перебила скриню. Дімко, не перебивайте скрині, будь ласка, на 5 хвилин ставте, почекайте трошки. Олежика, заберіть, Жуліка. Просто так люди підписались на одну людину, і зараз не всі вже будете дивитися до скрині, чи вони підписані. Всі будуть чекати закінчення таймера і тому подібне. Сергійко з Одеси, забирайте себе, друзі. То я вас дуже прошу, не перебивайте. Ліпше на 5 хвилин, ліпше почекайте. На вас піде більше підписка, тому що попередня в скрині рожене активи. Максі, дякую за підтримку. Макс, забираємо. Привітики, рада всіх бачити. Зайчики, одна хвилинка. 23 секунди. Дімче, коротше, вирішив поставити для вас скриню, перевірити, чи є підписка. Кажу, другу скриню. Ні, твоя, дякую, гарно. Від дівчинки перебили скриню, не знаю, там буде одна хвилина, напевно. Жулік, спасибі. Жуліка також. Дружимо, кружимо, нікому качаємося. Всі, хто качають начатком гантельки, забирайте себе, друзі. Ось, не твоя накачала 100 гантелік, від неї наступну скриню. Маніш, спасибі. 57 хвилин. Дімка, народ, Діма дуже-дуже взаємний і в нього дуже закритий акаунт. Не твоя, дякую, гарно. Ми твою забираємо до себе, друзі. 48 секунд. Дімка сидить і всіх ось так приймає, щоб ви собі розуміли. Маршмейлов, не твоя, Юрчика, Макс, боже, Зірочка вже на першому місці. Дякую тобі, гарно. 38 секундочок. Народ, Діма приймає геть кожного. У нього 3674 підписки. За ним слідкує 3674. Він зразу приймає, зразу додає в друзі, щоб ви собі розуміли. Не твоя, дякую, булочко. Ну, ти дуже підтримуєш, дуже-дуже. Зайці, мені топових дівчонок, красотулюк забирайте до себе друзі. Вадим, спасибі. 14 секундочок відкривається скринька з монетками. Нагадую, Діма взаємний. Він зразу всіх приймає і додає в друзі, щоб ви собі розуміли. Лінусь, дякую. Зразу будете бачити, що людина підписалась на вас. Ту-ру-ру-ру-ру. Люблю таких людей. Ну, не знаю, чого вони тут сидять. Прийшли, забрали собі друзів, пішли. Народ, одна хвилинка, 40 секунд.